а Лоїс зазвучить українською. Співачка, чиї англомовні кліпи ротуються в ефірі американських та європейських музичних каналів, повертається до власних коренів і готує повністю україномовний альбом. Ідея з'явилася ще влітку під час роботи над колисковою «Зірочко». Мені було цікаво показати, що а ось ще і так ми можемо. Я такий бунтар. А коли вже зараз модна музика мейнстрім, мені потрібно бунтувати проти мейнстріму. Я дуже рада, що я знайшла для себе якусь нову іскорку. «Зірочко» – це спільна робота Алли та поета Василя Мольфара. Фільмували музичне відео в Карпатах. У центрі сюжету – дівчина і піаніно. І от саме підйом старовинного інструмента на вершину гори став найбільшою складністю знімального процесу. Нас погрузили разом з цим піаніно в ЗІЛ. Я не знаю, як він забрався на цю гору разом з дівчатами. Там гример, стилісти, всі ж такі, як ми звикли. А тут ЗІЛ і Карпати. Хоча пісня і триває лише 1.5 хвилини, вона надихнула Алоїс записати цілий альбом. Наразі вже готові 5 треків. У мене буде пісня, яка буде складатися тільки із моїх вокалів, як хор наче. Хор із мене одної. Буде композиція, де цілий бенд грає вживу. Ще я планую декілька електронних. Я завжди роблю те, що ніхто до цього не робив. Презентувати амбіційний україномовний проект співачка планує у квітні.